Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Сьогодні о 10 ранку газовики зі всієї України прийшли до будівлі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у Києві, з акцією протесту. Долучилися і працівники Миколаївської філії. Далі коментар прес-секретаря ПАТ «Миколаївгаз». Основною вимогою газовиків було перерозподіл складових ціни газу, тобто це підвищення тарифу на розподіл газу. Тут важливо розуміти, що газовики просили не підвищити ціну газу, а саме перерозподілити у структурі ціни газу тариф розподілу, тобто це саме та складова, яка впливає на фінансування життєдіяльності і взагалі життя облгазів. Від цього залежить в першу чергу безпечне функціонування газорозподільних систем, адже від з цього тарифу гроші йдуть на інвестиційні програми, на ремонт газопроводів, на модернізацію, на зарплату працівників. І ось основною вимогою було переглянути цей тариф розподілу, адже зарплата газівників надзвичайно маленька. За 2 години о 12:00 до мітингуючих вийшла голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко, яка розповіла, що методику перерахунку затвердили ще 14 червня. Але за законом вона має вступити у силу тільки після публікації в рядовому кур'єрі. В свою чергу працівники облгазів повідомили, що наступна акція протесту відбудеться вже біля будівлі Кабінету міністрів. І до інших новин. Сьогодні об 11:00 у Центрі надання адміністративних послуг розпочався прийом документів для виготовлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон – біометричного паспорту. За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон, і квитанція, а також ідентифікаційний код. Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Ми за цей час вносимо ваші персональні дані, а також відцифровуємо ваші відбитки пальців, фотографуємо і скануємо ваш підпис. А також вносимо до бази копії ваших документів. Свій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато, цю сторону, ще і ще. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас є. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримала талончик і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі пункти районні, центри в Вінгульській адміністрації, в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії вихованці театральної студії «Пані Куліса» продемонстрували курсову роботу «Казку жив був пес».
У виставі задіяні актори випускного курсу театру студії «Пані Куліса», який працює при театрі 24 роки. Щоб діти відчували відповідальність, щоб було так якось краще, театр не може жити без глядачів. Я, як художній керівник театру, пішов на те, щоб дві вистави вони зіграли, відчули відповідальність, відчули реакцію глядачів. Це у нас переддипломна робота така на основі казки, народної казки про пса Сірка. Вона музична, там багато танців, багато пісень, яскрава казка. Ну, оцінювати, я думаю, має глядач все ж таки. Ну, мені подобається робота моїх вихованців. Подивитись виставу запросили учнів молодших класів миколаївських шкіл. Ми сьогодні прийшли сюди дивитися казку про пса Сірка. Мені ця казка дуже сподобалась. Я вважаю, моїм товаришам вона також сподобалась. Вона була цікава, вона була про дружбу, описувалась про те, як Сірко допоміг волку, а волк Сірку. Актор театру Данило Санітар також закінчив театральну студію «Пані Куліса» та сьогодні допомагає юним колегам у виставі. З проханням керівника студії я з радістю виступив разом з учасниками студії, так як у всіх театрах не вистачає хлопців, але це дуже було захоплююча подорож по цьому світі Мельпомени. Дуже було цікаво попрацювати з молодими, з молодшими за мене акторами, зі студентами, з учнями загальноосвітніх шкіл. Це трохи довше, але не гірше. Не гірше, і я не відчуваю різниці. Вихованка театральної студії Лідія Казакова – студентка музичного училища. Дівчина планує пов'язати життя саме із театром. Сьогодні зіграла у касті головну жіночу роль. Кіно – це... Кіно – це як канат, натягнутий на підлозі, а театр – це канат, натягнутий у повітрі. Якщо ти зробиш зайвий крок, ти впадеш, у тебе немає права на помилку. Актори розповідають, вжитися в ролі цієї вистави було неважко, адже казку про Сірка знають з дитинства. Я дивився мультик «Жив був пес» з юних літ, і моя мрія – це було зіграти роль вовка, і я дуже радий, що в мене це вийшло. Я грав пса, і він повинен був навчити того, що, по-перше, ніколи не можна здаватися, завжди можна з любої ситуації знайти вихід, і те, що ніколи не можна забувати тієї користі, яку роблять тобі інші люди. Вважаю, що вдалося. Дітям, здається, було дуже цікаво, а з дітьми працювати дуже складно. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанню прав тварин у Миколаєві. Які права мають тварини і хто відповідає за їх дотримання? Ведуча програми Анна Терешевська дізнаватиметься у голови зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан. Свої запитання ви можете поставити за телефоном 769233. Початок прямого ефіру о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.